Цю ефірну годину ми починаємо з розмови про посівну, вже другу в умовах війни. І до нашого ефіру доєднується Дмитро Соломчук, народний депутат, член Комітету з питань аграрної та земельної політики. Доброго ранку, пане Дмитре. Вітаю, пане Олександре. Отже, посівна вже розпочалася в усіх областях України. Рік для фермерів обіцяє бути дуже непростим. Розкажіть, наскільки активно тривають роботи, які головні виклики для фермерів, чи вдалося за цей рік набратися досвіду для нинішньої посівної? Ну, масова посівна почнеться вже після Пасхи. На жаль, вона, можна сказати, через погодні умови призупинена. По всій території України дощі, навіть в Одеській області. Але в цьому нічого поганого нема. Земля більше насититься вологою, якою було мало дуже взимку, на жаль, через те, що не було снігу. І, значить, якщо зараз от дивлюсь по прогнозу, ще на 6-7 днів передають дощі, це означає одне, що коли буде відбуватися посівна від Одещини, там, засіяння різними селятами, переробка, і для цих полів там потрібно рік-два, щоб вони постояли для того, щоб вони знову стали плодородними, тому що там внутрішні ґрунти перемішані зовнішнім, пісок, глина, земля, все перемішано, якби такий мікс. І зрозуміло, вони перший рік не будуть давати тих результатів, але таких земель, ну, якби, дякуючи там і Збройним силам, і всім, що не така велика кількість від загальної кількості орених земель України. Зрозумів. Пане Дмитре, у нас буквально півхвилинки лишається, але дуже хочеться спитати, бо, мабуть, всім це цікаво, яких цін на агропродукцію, на овочі чекати? От ви згадували помідори, цибулю на початку нашої розмови. Чи знизяться вони, чи стануть вони дешевшими? За моїми прогнозами, орієнтовно з 15-17 травня піде зниження цін на овочі і також на цибулю, тому що збільшились площі в різних регіонах посівів під сім, піде продукція з домогосподарств, з малих теплиць, і продукція з 15-17 травня почне знижуватись ціни. Дякую вам за приємні новини. Це був Дмитро Соломчук, народний депутат, член Комітету з питань аграрної та земельної політики.